Крім учасників першого форуму друзів у Тернополі, делегації з Польщі, Словаччини, Австрії, Придністров'я, Грузії, Болгарії, присутніми у залі Українського дому «Перемога» були й делегації країн-учасників змагань чемпіонату світу з водномоторного спорту з Італії, Угорщини, Латвії, Литви, Естонії, Росії, Чехії, Німеччини та інших. На форумі друзів перш за все презентували Тернопіль. Також розповіли про плани і перспективи, які планує реалізувати міська рада. Тернополяни по-особливому готують свої домівки, свої серця до святкування Дня міста. Ми намагалися також підготувати місто якомога краще для тернополян і для гостей. Ми зробили нову набережну міста. Нам вдалося відбудувати гордість міста, тернопільські центральні фонтани. Відновили одну з найстаріших пішохідних вулиць міста Тернополя, вулицю Валову і багато іншого. Сьогодні хочу сказати всім вам велике спасибі за те, що ви приїхали в Тернопіль підтримати нас і разом з нами святкувати це свято. Представники делегацій говорили про співпрацю Тернополя з містами різних країн, як в економічному, так і в культурному плані. Тернопіль є важливим місцем на мапі польсько-українського, польсько-української співпраці. Дуже багато міст з Польщі співпрацює постійно з Тернополем, але розвивається також і торговий, і інвестиційний обмін. І на цій мапі, ще раз повторю, Тернопіль – дуже важливе місце. Тут багато що зроблене, але ще можемо багато зробити. Я бачу, що місто живе, місто хоче святкувати, місто будується, розвивається, має свою позитивну енергію, і це дуже добре, тому що люди потрібно, щоб бачили якусь перспективу. Ми готові вам вас підтримати, допомагати в цьому розвитку. Україна, Тернопіль, Австрія, Зальцбург – місто, з якого я походжу, Відень. Ми всі належимо до Європи. Європа – це наше теперішнє і наше прийдешнє майбутнє.